отцы, у нас больше с вами нет Преображенского собора. Увы, мы послужили, помолились немножко, я вас всех предупреждал и говорил это. Но собора, вот там алтаря нету, у нас больше, и все больше полностью все разрушено. Цей собор був відновлений зусиллями усіх одеситів. Потім рішенням міської влади, яка робила це поспіхом, пам'ятаємо ці події прекрасно, вони передали це Московському патріархату. Тобто все, що ми вкладали в свою душу, в своє серце в цей собор, щоб його відновити, віддали одній конфесії. Я зараз не про конфесію, а про той руський мір, який сповідувався тією міською владою, і це все віддавалося. У мене інше питання, мабуть, звучатиме. Знаєте, я зараз по-одеськи відповідаю питанням на питання. У мене інше питання, і воно заключається в тому, після цієї ночі, скільки священників Московського патріархату, які пишуть себе сором'язливо УПЦ, прибираючи МП, оголосять про те, що вони як мінімум розривають духовний зв'язок своїм духовним центром на Москві? Це перше питання. І по-друге, скільки одеситів ще будуть ходити до таких священників, які сповідують духовний зв'язок з Москвою, яка освячує ракети, які сьогодні вкотре прилетіли до нашого міста? А з приводу того, що сталося в Одесі, бачили Преображенський собор? Ну, бачить воля Господа Бога. Ну, взорвало, взорвало. Всі під Богом ходимо. Мені теж, я туди-сюди і умру, і все. Слава Ісусу Христу. Мене звати Кошельний Денис, я журналіст. Я вірю в Господа Бога, вірю в себе. У мене є питаннячко. Мені дуже цікаво. Ви бачили, що цієї ночі сталося в Одесі? Преображенський собор взорвали руськими. Не бачу. Руськими ракетами атакували Преображенський собор. Нишка, пожалуйста, прошу ваших молитв. А внуки мої, мій Осип, йому 16 лет йде. Тут камінюки. Підкажіть, будь ласка. Не можу нічого сказати. Треба молитися, бачите, послана то саме дуже складна ситуація. Треба молитися, щоб Господь поміг, щоб воно швидше закінчилося. Тому що... Дивіться, це ж атакували руські ракети. Ми знаємо, атакував враг рода чоловічеського. А кому це впало на голову, хто як це одному Богу відомо. Розумієте? Усім відомо. Вилетіли з російських вони кораблів ці ракети і прилетіли